першу зраду і про перше велике і міцне кохання до своїх батьків, відданість їм. І про перше подолання труднощів у житті. І мені здається, що вистава вічна і глибока. І цим вона відрізняється від інших вистав. Але вона й весела. Бої з нас ніхто не завинив. Робим шкоду по закону, лиш з метою оборони. Нападаєм, щоб себе оборонить. Лай-лай-ла-ла-ла-лай-ла, лай-ла-ла-ла-лай-ла-лай-ла, ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла-ла. Пересюди, одностволки та двостволки, всюди вовком то лякають, то грозять. А насправді, знайте, вовчик, хай хто скаже, що захоче, не страшніше, ніж зайча чи порося. Хрю-хрю! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ну що, налякалися жаби, га? Ото-то й воно. Я все-таки страшний, я все-таки лютий і підступний вовк. От так от, правильно. Але, мабуть, на цьому і перестану вас лякати. Тому що насправді я вам чесно скажу, добрий, лагідний, ніжний вовк. Тому що я дуже люблю вірші складати, пісні співати. Але щось дуже-дуже їсти хочеться. Ой. Ви не бачили, де мій кефір, га? А до речі, яка рима до слова кефір, га? Ква-ква-ква! Кефір, щось таке смачне, яке треба вигадати, га? Кефір? Ще що? Ква-ква-ква! Ще? Зефір! Зефір! О, зефір! Складно вийшло, а ще? Ще? Як? Ква-ква! Майдодир, ні, це зовсім не смачно, майдодир! Пломбір! Мандарин! Мандарин! Ой, це дуже смачно! Але найкраще слово – це, мабуть, мир. Мир! Дівчатка, вилазьте, ну чому ви там заховалися на болоті самотні, а? На болоті самотні. Трава? Ква-ква-ква! Ва-ква-ква! Запитало декілька жаб на болоті. Не в лад поодинці співали самотні, не в лад поодинці, не в лад поодинці співали самотні. Ква-ква! Хто в ліс, а хто по дрова? Разом, гуртом заспівати.
мати. А спробуймо разом, а спробуймо разом гуртом заспівати. Ква-ква. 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 Колишуться з нами квітки і трава. Ква-ква. Привіт. Хочеш розбагатіти чесно? Розбагатіти чесно. А хіба так буває? А ти послухай. У діда та баби. Знеслася курочка ряба. Курочка ряба. Але мишка не пробігла. Не пробігла. І хвостиком не зачепила. Не зачепила. Яєчко не упало і не розбилось. Ну, зрозумів. Так, зрозумів. Діда налякати, бабу налякати, курочку рябу вкрасти і з'їсти. Ні, не курочку рябу. Яєчко треба відібрати. Так, ти що ж, бого, зовсім. Яєчко, он яке маленьке. А курочка ряба, он яка завбіжки, он яка, он яка, он яка завбіжки. Ти теж великий, а розуму в тебе немає зовсім. Це яєчко не просте є, це яєчко золоте є. І ми його крадемо, продамо, купимо велику курку і з'їмо. Та ні, з того яєчка ми висадимо золотеньке курчатко. І ми його з'їмо. Та ні, те курчатко виросте у велику золотеньку курочку. А і ми її з'їмо. Та ні, та курочка буде нести нам золоті яєчка. Ми їх продамо, чесно розбагатіємо, станемо жити, поживати і добра наживати. Я ніколи не думав, що грабувати можна чесно. Ніколи не думав, що грабувати можна чесно, ніколи не думав. Поступово вока переходить у танок. Ви, мабуть, здогадалися, про що танцюють вовк та лисичка. Правильно, лисичка запевняє вовка, що можна чесно розбагатіти. Всім відомо, це сьогодні не спіймався, ти не злодій. Не спіймався, ти не злодій. А якщо спіймався? Ти що злякався? То ти що, лисько, а? Та я ж страшний. О! Я підступний. О! На лютий. Так і ти мені подобається більше. Ну, давай лапку. Так, ну все. Ти йди попереду, я за тобою. Зустрічаємось на цьому ж місці. Де воно? Хто воно? Воно! Хто воно? Хто? Коко. Коко? Яке коко? Коко. А, коко. Ось воно. Я його трохи не з'їв, поки сюди біг. На. Я завжди в тебе вірила. І правильно зробив, що не проковтнув, а то враз би квочкою став. Та ти що? Ти що? Я злий, підступний, лютий вовк! І раптом квочкою, це якось там... Що б я робив, якби я був квочкою, а? Ну як, ну весь час квоктав би. То як? Ну от, ну от, ну от. Досить квоктати.
наноси сухої травички швидко. Сухої травички? Угу. А це навіщо? Ну як навіщо? На гніздечко. Яєчкові ж не можна охолоджуватись. Ну зараз. Який же він дурень? Ну нічого, я від нього здихаюсь, я вже дещо придумала. Ось це гніздечко, суха травичка. Сюди. Сюди? Так, сюди. Яєчко у гніздечко. Яєчко у гніздечко. Уся-пуся-пуся. Уся-пуся-пуся-пуся. Усі-кусі-кусі-мусі. Ох, кусі-мусі-пусі. Поті-поті-поті-поті. Сідай. Що? Сідай висиджувати. Що? Це навіщо? Сідай висиджувати. Та ти що? Треба висиджувати. Та ти що? Якщо висиджуватиму я сама, курчатку буде тільки моє. Та ти що? Мене жаби засміють. Ти... Це ж грабунок. Але це чесний грабунок. Знаєш що? А давай рахуватися, кому першому яєчко висиджувати. Ну, знаєш що? Давай, тільки от чесно, будь ласка, ганяй свою лічилку. Лічилка? Чесно-причесно? Чесно-причесно. Лічилка? Лічилка. Ти мовчиш, коли лічу я. Як лічу я, ти мовчиш. Ти сидиш, я час гайнюю. Я гуляю, а ти сидиш. Посидиш. Потім будемо знову рахувати, ти пішла, привіт. Лизько, зачекай. Слухай, мені здається, що ти щось не так порахувала. Я? Ну, ти мене обдурила. Я чесно порахувала. А ну, слухай, ну давай ще. Ще порахуй. Ну, давай. Давай. Лічилка. Тільки чесно. Мовчиш, коли лічу я. Як лічу я, ти мовчиш. Ти сидиш, я час згайнув. Я гуляю, а ти сидиш. Не кричи, не галасуй. А то курчатку вилупиться нервове. Я пішла, привіт. Лизько. І що це таке, га? Що це таке? Мені здається, вона все-таки не так порахувала. Так. А? Не так. От я зараз перерахую сам. Чи так, чи не так. Оце хай буде нібито вона, а оце хай буде нібито я. Лічилка! Не треба голосувати. Тому що... Курчатко! Нервове вилупиться. А як же ж його це висиджувати, а? Я ніколи курчаток не висиджував. А ну я спробую як. Отак чи що його? Ні, так не висидиш, так незручно. А ну, ще ось так от. І так незручно. А, я зараз так його висиджу. Все буде добре. Ні, теж не висиджується. Ну і важко так на яєчку сидіти, наче пташка, га? У гніздечку. Ні поїсти, ні попити. До речі, важко, пташка, яєчко, гніздечко. Римова не склалася. Thank you.
кішки в гніздечку, важко кочка, коли ти сірко, во-во-во. Що я злий, я підступний, я лютий. От я який. Тату, ти в мене найдобріший, найкрасивіший, найсильніший. А ти впевнений? Угу. А чому? Тому що ти мій тато. Ти... Який я тобі тато? Я навіть не знаю, що мені з тобою і робити оце. Ти мене виховуй. Курчатком. Що? Виховуй мене. Виховувати? Щоб я тебе виховував? Виховувати? Я не знаю навіть, з чого починати. А, ти придумай. Придумай мені спочатку ім'я.
курочка ряба. Чому ти тут смієте? Що, тобі не подобається таке чудове ім'я, га? Тату, це ж дівчаче ім'я. Ну, а ти хто? Я півник. Я хлопчик. Півник. Тут ти не ко-ко-ко-ко-ко-ко-коли. Не станеш ку-ку-ку-ку-ку-курочкою. Та ще й зозулястим ку-ку-ку-ку-ку. Та не тільки ку-курочка, та ще й зозулястенькою. Ти не станеш. Тату, а я як виросту, я стану таким же гарним півним, як ти. На! На! Ти що? Знаєш що? Таким півним, як я. Стати дуже важко. А чи важко? Неможливо, голоднити, неможливо, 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 голоднити, неможливо. Стій тут! Стій тут! А ну, повтори. Повтори, що ти сказав. Неважливо. Головне, що це можливо. Це ж як римовому склалося. Ти ж у мене виростеш поетом. Якщо ти хлопчик, тоді я назву тебе Петриком. Петрик? Петрик, Петрусь. Петруч? Петруччо! Петруччо! Ти люди, ти люди, ти люди найкращі! Петрик, ти слухай, Петрику, а що це в мене тут таке ворушиться, га? А ну? А це тебе б'ється серце? Серце? А у мене ніколи не було серця. І не повинно бути серця. А кожен справжній тату, він повинен мати серце. Слухай, Петрику, ну то що, це виходить, що я справді справжній татусь? Ти мій тато, таточку! А тепер навчи мене кукурікати. А от ти ще маленький, щоб кукурікати. А я кукурікати хочу. Ні-ні. Петрику, ти ще маленький, щоб кукурікати. Де треба тобі кукурікати? Хочу кукурікати. Та маленький ще ти, щоб кукурікати. Перша частина вистави. І ми вирішили поспілкуватися з тими, хто прийшов її дивитись. Красива і зворушлива казка про золоте курчатко йде на сцені молодого театру вже 12 років. Але вона не старіє і користується незмінним успіхом у маленьких глядачів. Спектакль о доброте, що доброта побіждає. Треба бути самому добрее. Ну, тому що, коли чоловік добрий, то його завжди хвалять і люблять.
треба любити один одного і бажати один одному добра. Плющиця забрала і хотіла цыпленка. І вона обіцяла, а вовк потім побіжав, а бабки за ним і сказали контракт. Що сталося з героями вистави після контракту, тобто після антракту, ви дізнаєтесь завтра. Плотоносної курочки з яйця вилуплюється півник. Вовк приховує це від лисиці, продовжуючи піклуватись про пташенятко, і раптом відчуває в собі якісь дивні зміни. Чекає на вечерю хліба, мій синок, це щастя на путі. Як приємно, що потрібен ти комусь в житті, що потрібен ти комусь в житті. Буває доля біскупа, буває доля біскупа, за те, як пощастить багата. Тепер я тато, та-та-та, тепер я тато, та-та-та, тепер я тато, тепер я тато. Синку, що сталося з тобою? Чому це ти плачеш, га? Я їсти хочу. А я зовсім забув, що вже давно пора занурити черв'ячка. А черв'ячка, це смачно. Смачно? Дуже! Слухай, знаєш що? Я зараз швиденько туди і назад і принесу тобі 10, ні, 15 отаких от черв'ячків. Слухай, ти ось тут от стій і нікуди не йди. Слухай, так, а я зараз швиденько повернуся. Розумів? Тату, що? А як мама прийде, що мамі сказати? Мама. Мама. Матінка. Матінка. Матуся. Матуся. Слухай, Петрику. Синку, якщо зараз прийде мама, то ти їй не кажи, що ти хлопчик. Я чому? Ти не кажи. Скажи, що ти дівчинка. Та чому? Ну, тому що мама хотіла, щоб ти народився дівчинкою, а ти от хлопчиком. А ти мене висадив? Ну, я. А ти сам винен. А якби мене висаділа мама, я б вийшов дівчинкою. Так, ну, мене висадив ти, я вийшов хлопчиком. Я ж цілком задоволений. А мама не задоволена. А мені що робити? Тобі мовчати. Мовчати. Тому що мовчання – це золото. Що таке золото? Ну, знаєш, це мама прийде і тобі все скаже, добре? А вона його любить? Дуже. Я тебе. Слухай, стій тут і запам'ятай. Ти для мами дочка. Дочка. А для тата син. Син. А для тата син. От, дивно виходить, тато задоволений, а мама чомусь не задоволена.
Мамочка ж не велить? Я не знаю, кого мені слухати, чи тато, чи маму. Тато каже. Звичайно, слухати маму. Ну ти ж схожа на маму. На тата ти зовсім не схожа. Та я зараз не схожа. А як виросту, і буду схожа. Ось воно, таткове виховання. Ніхто мене не любить.
зробимо підрахунки. Спідничка 13 баксів. 13 баксів. А це 50 баксів. 50 баксів. А це 12 баксів. 12 баксів. А всього 75 баксів. 75 баксів. Мотися, що це бакси? Бакси – це іноземне слово, в перекладі означає бабки. Виходить, у мене 75 бабок. Одна бабка, дві бабки, три бабки. Тепер заримуємо. Бабки, жінки, ганчірки. Що? Які ж це ганчірки? Це фірма. Я переплатила в два рази, скільки я хвостом виляла. А навіщо ти виляла хвостом? Підростеш, дізнаєшся. Рокари, цілий вітер вихідний, маю володіть хвостам, як милою той двірний. Маю володіть хвостами, маю володіть хвостами, маю володіть хвостами, як мітлою той двірник. Рух за мною підбери, підбери і повтори. Так як мама, так як мама. Раз, два і три, молодець. Рух за мною підбери, підбери і повтори. Так як мама, так як мама. Раз, два і три, молодець. Після кожного розбою, щоб не знати нам біди, ти щоразу за собою замітай свої сліди. Ти щоразу за собою, ти щоразу за собою, ти щоразу за собою замітай свої сліди. Рух за мною підбери, підбери і повтори. Так як мама, так як мама. Раз, два і три, молодець. Підбери, підбери і повтори, так як мама. Раз, два, три. Як наскочить десь облава, чути постріли сюди. Хвіст наліво, хвіст направо, замітає свої сліди. Хвіст наліво, хвіст направо, хвіст наліво, хвіст направо, хвіст наліво, хвіст направо, замітає свої сліди. Рух за мною підбери, підбери і повтори. Так як мама, так як мама. Раз, два, три. Рух за мною підбери, старайся, підбери і повтори. Так як мама, так як мама. Раз, два і три. Молодець. Ой, а що ж це співаю? Це ж для лисенят, а не для курчат. А тетю, можна я тебе запитаю? Можна. А що таке розбій, що таке облава? Чому не можна залишати сліди, чому їх треба замітати? Багато будеш знати, скоро постарієш. А то нічого не знаєте, ніколи не старіє. Ніколи, коколи. А можна? Можна я постарію? На одне однісіньке запитання. На одне? Можна. А звідки беруться хвости? Ой, хвости не беруться, хвости ростуть. Ой, вони ростуть на таких величезних деревах. Так, все. Запитання закінчилися. І відповіді теж. Добре, я тоді мовчатиму. Мовчання золото. Ціпонька моя дорогоцінна, а хто тебе цьому навчив? А, ну скажи мені, хто тебе цьому навчив? Тато. Тато. Знову тато. Так от запам'ятай, такого слова тато просто немає. А тато в мене є. А ти кажеш, немає, так не буває. Буває. І ти хіба не обіцяла мені мовчати? А співати можна? Співати можна. Співай, скільки тобі влізе. Тато в мене є. Тата у тебе немає. Де курчатко? Ква! Де курчатко? Ква! Ква! Де курчатко?
вашу дівчинку. Яку ще дівчинку, га? А ти що, забув, що куриці тобі не жаби? Вони рано лягають спати. Це ти на що натякаєш? На те, що я дарма час не гаю, нічого не рихмую. Слухай, не рихмувати, а римувати. А мені однаково за це гроші не платять. Воно ж і в мене. А я от за так. А чому це, якщо так, у тебе? Чому? Адже я його висиджував. Неважливо, хто висиджував, важливо, хто виховував. У тебе є машина? Нема. А город у тебе є? Нема. А дача у тебе є? Нема. А що у тебе є? У мене є. Нічого у мене нема. Ну, то у мене є все запитання. Є. А можна його провідувати? Ніколи. Ну, хоч інколи, га? Ні за що. Ну, ти подивись на себе, у тебе ж латка на лаці. Та воно подивиться на тебе і нестися не схоче. Не знесеться, це вже точно. О, бачиш, ти все розумієш. Знаєш що, яєчок буде багато, я тобі твою половину віддам. Одягнешся, розбагатієш, тоді й прийдеш. А тепер ступай, ступай. Куди? Ліс великий. Рихма тебе от тепло. Нічого. Сина в мене забрали, як було колись приємно сірим лапам, ніжно сина гладити свого, як було колись приємно бути татом, а тепер нема, нема цього. До мене до знов скупа, до мене доля знов скупа, самі нещастя скрізь її багато. Колись був татом, та-та-та, колись був татом, та-та-та, колишній тато. Колись був татом, та-та-та, колись був татом, та-та-та, тато. Вовк Галасовича вибігає в один бік, а з іншого боку з'явилася лисиця. Вона тягне курчатку. Лисиця, обманути захотіли, перехитрити мене. Ось тобі мовчання, ось тобі золото. Дорого обійдеться тобі оце кукурікання. Курчатка, більше не буду, не буду, мамцю. Лисиця, а більше не треба, з мене досить. Лисиця зриває з курчатка одяг. Курчатка, ура! Я знову хлопчик! Лисиця заганяє курчатку в клітку. Ось так, ось так. А що ж з ним тепер робити? Лишається з ним. Відгодувати і з'їсти. Лисиця зникає за сарайчиком. Малята! І виносить за нього великий кошик. Малята, не бійтеся, це казка, все буде добре. Всякою їжею. Поправляйся. Матуся, в тебе багато, вона тобі ще принесе. Їж. Де всі щасливі і всміхнені діти. Люблять їх мами, живи і радій. Але найкраща я мама на світі. Тато мій рідний, тату. Жаль, не дістався я мамі такій. Але найкраща я мама на світі, тато мій рідний, татусенько мій. Тато не став би тримати мене в клітці, тато не мучив би сина у ній. Бо він найкраща я мама на світі.
на тата. А тоді знаєш що? Ти, будь ласка, з'їж за тата ось ці 5 шматочків. Я за свого тата усе з'їм. Ну, ти молодець. А я теж приготуюсь до вечері. Звичайно, ще смачніше. Ох, як же смачно, смачно, це безумно. Та потім бач, буває дуже, ах, сумно. Ох, як же смачно, смачно, це безумно. Та потім бач, буває дуже сумно. Ох, як же гірко я себе потом лаю. І аж 4 дні я в хусточку ридаю. Ох, я ридаю, плачу я в куточок, щоб про запас не зберегла шматочок. Ох, я ридаю, плачу я в куточок, щоб про запас не зберегла шматочок. Я так люблю товстеньких, кругленьких курчат. Петрику! Синку! Де ти? Петрику! Петрику, де ти? Синку! Де ж він? Де ж він, синок, а? Петрику! Синку! Що ти робиш? Я їм! Я їм за тебе! Їси! А тепер ти прийшов! Ти поправися, мати! Мати, ти тебе поїхав! Петрик! Я так тебе чекав! Я думаю, що ти вже ніколи не повернеш! Я тебе так чекав! Синку, я до тебе так поспішав! Так поспішав, що усіх черв'ячків по дорозі розгубив! Я тебе черв'ячків люблю! Ну добре! Добре, Петрику, давай швидше звідси бігти, поки тебе ще не з'їли. Давай! А хіба так буває? У диких звірів усе буває. Мамо, я? Мама, дикий звір? А ти хочеш знати? Ну тоді... Дивись, слухай і мовчи.